Лукавий роде. Фарисеї. Оці фарисеї. Не можу не згадати за них про фарисеїв сьогоднішніх. Вони такі самі, як і колишні. Христос являв любов на землі. Являв. Взагалі Христос є любов Божа. Тобто Бог явив любов через Ісуса Христа. Правда чи ні? А скажіть мені, а фарисеї змогли прийняти його любов? Знаєте що? Вони казали замовчи, що ти говориш? Про що ти говориш? Ти підбурюєш народ? Це я підбурюю народ, говорив Христос. А може, це ви підбурюєте народ? Скажіть, Христос так не казав? Я знаю, що Він казав. Змія поріддя. Ви хочете це почути? Гроби побілені. Ви хочете це почути? Ви, які кажуть, щоб не боротися проти діл змії зміїне поріддя, ви це хочете почути? Ви тихо сичите, лягаючи на груди нашим братам і сестрам? Часто так. Тому, поки ти на землі покайся. є час. Бо навіть Ті оточуючі, які навколо таких людей, вони теж стають тим зміїним поріддям. Вони збуджують себе до такого рівня, що вже вийти з цього практично неможливо. Вони одна ненависть. Їм здається, що вони ненавидять мене чи ненавидять вас. Ні, вони ненавидять Христа Ісуса. Тому хай ваше серце буде вільним і спокійним. Мене гнали і Його будуть гнати. Вірніше, Його гнали і мене будуть гнати. Я. Це він нам обіцяв. При тому, що ми чисті серцем, що ми благословені, що ми радуємося, що ми не крадемо, що ми благословляємо, що ми любимо. Ви будете гнані. За правду. Не просто дехто гнані, як кажуть його вісти, а во ми гнані. Та ви, сатаністи, то вас сатана й жене, щоб загнати вас в яму, щоб часом ви не пізнали Христа розп'ятого. От чому питання? А скільки людей відвертають від істинного Бога, і ми маємо мовчати, це буде наша любов, коли ваші брати гинуть, коли вони йдуть практично зрікатися Христа. Вони ще не зріклись, але вони йдуть дорогою цією. Де їх чекає, що пастка? Вони почули істину. Погано тим, хто відійдуть від істини. Це говорить Слово Боже. Я говорю вам від Христа, від Ісуса. Це правда. Якщо ти не виконуєш, а знаєш, що так не робити. Чому робиш? Що? Твоя молитва на мовах що зробить? Зцілить хворого, підніме мертвого, ти починаєш молитися при всіх, а приходять чужі люди, дивляться на тебе, як не на нормального. І ти 200 чоловік до себе збираєш ті, що знають про молитву на мовах, а 200 тисяч від тебе відвертаються і кажуть, ні, це добре. Це добре. Вухо болить? Вухо болить? Ні? ну бачиш, слава Богу. Хто вчора був цю п'ятницю, то знає.